Лора, вітаю. У команди було 3 вихідних. Розкажи, з яким настроєм повертаєшся, починаєш новий етап підготовки до прийдешнього матчу? Так, нам дали 3 дні вихідних після гри з «Динамо Київ». Ми трішки перезавантажились психологічно, тому підходимо до робочого процесу в гарному настрої. В неділю спаринг з Олександрією. Твої очікування від гри? Ця гра для нас буде не менш важлива, ніж в чемпіонаті, тому що товариські ігри, вони для того є, щоб не втратити форму, коли в міжнародній паузі, та відпрацювати якісь свої нові атаки, оборону, попробувати, може, на якихось нових позиціях других гравців, молодих. Так що буде цікава гра, будемо старатися і подивимося, що вийде. У грі з «Динамо» Микитишин зіграв ювілейний 50-й матч в УПЛ. А як привітали партнера по команді? Це серйозний, як ти вважаєш, показник для молодого гравця? Звісно, 50 матчів – це, як не крути, приємно, я вважаю, для нього. Та для нас ми його привітали, звісно. Попереду гра Ліги Націй Україна-Грузія. Де будеш дивитися? Та взагалі твій прогноз, як складеться гра? Напевно, буду дивитись з хлопцями на базі. Будемо вболівати та надіятись на позитивний результат для нас, адже нам надзвичайно важлива ця перемога, щоб далі мали можливість виходу з групи. Тому будемо палко їх підтримувати і надіємось на перемогу. На тій міжнародній паузі так були не дуже вдалі ігри, але хлопці – великі професіонали. Ми бачимо, як вони стараються, як вони працюють. І думаю, що вони все обміркували, свої помилки, і не будуть їх повторювати, і будуть грати на перемогу, і обов'язково переможуть.